Наприкінці вересня у світі відзначається 25 років з дня виходу першої серії популярного серіалу «Друзі». Напередодні на знаменитому Манхеттені, що у Нью-Йорку, відкрили особливий музей. Відтепер усі прихильники серіалу можуть переглянути експонати, взяті зі знімального майданчика кінострічки. Зокрема, відвідувачі зможуть побачити репродукцію кімнат головних героїв, знамениту кав'ярню «Сентрал Перк» та фонтан, що був на початку кадра фільму. Окрім цього, представники Warner Brothers передали музею моторошну картину Фібі, робочий одяг Моніки і славнозвісні шкіряні штани Роса. Для найпалкіших прихильників відкрили і крамницю, де можна придбати товари у стилі серіалу «Друзі». Кожен, хто прийде у гості до музею, може не тільки переглянути експонати, але й сісти у крісла Джої та Чендлера, чи зіграти у міні-футбол, або ж посмакувати каву у Сентрал Парк.